Після горнятка кави усе запалюється, а думкам стає тісно, вважав Оноре де Бальзак, і з ним, мабуть, погодяться усі, хто полюбляє ароматний напій. Творчі дівчата пропонують заварити зерна і намалювати усі нюанси і емоції, які ми переживаємо протягом дня. Сама по собі техніка дуже несложна, тобто практично вона дуже близька к графіки, але в графіки ми заповняємо тушу, а тут просто йде три розтвори. Дуже легко передати різні відтінки. Для світу ця техніка не нова. Її широко практикують в Америці та Канаді. Одна художниця канадська перерисовує знамениті картини. В частності, я бачила картину Джоконди, але при цьому вона дорисовує там чашечку кофе. Тобто придає якесь кофейне настроєння. Теж картини Мане вона рисувала. Балерина теж у неї в руці чашечка кофе. І в Москві є художниця, яка теж пише великі полотна з допомогою кофе. Вона рисує в основному знаменитих людей. Дівчата надихнулися світовим досвідом та взялися експериментувати. Тепер вже дають майстер-класи та діляться нюансами кавового мистецтва. Цвіт залежить від кількості води, тобто, щоб найтемніший розтвор. Я взяла як можна менше води і більше кофе насипала. Для середньої я вже взяла цей же розтвор, але тільки більше його розбавила. І найсвітліше – це практично, можна сказати, вода, тільки зовсім немножко кофе. Ще учитується, звісно, сам кофе, допустимо, індійський кофе, він дає трохи другий. Оттенок. Ну, то есть надо экспериментировать, то есть не бояться. И разные заварной кофе и обычный растворимый кофе, они тоже дают разные немножко оттенки. Заварной он более такой нежный. А растворимим можна більш насичений тона взяти. Багато залежить і від паперу, на якому пишеться картина. Ми беремо акварельну бумагу, вона більш плотна, і кофе ложиться на неї більш гладко. Ми не втрималися і теж взялися за пензлик. На заготовлений дівчатами ескіз наносити кавові фарби – одне задоволення. Картини не лише виходять приємних пастельних тонів, а й розповсюджують запаморочливий аромат. Творче об'єднання прагне ділитися своїми вміннями з городянами та радо чекає на майстер-класи. В кофе лайфі на столі с 16 до 18 часов 6 декабря. Прийти может любой человек. Могут и детки прийти попробовать порисовать, и взрослые, и молодежь. Это очень простая, легкая техника, и она вдохновляет на положительные эмоции. Анастасия Гречникова, Андрей Лисенко, новини 9 каналу.